Мені дуже приємно, що такий проєкт відбудеться у Львові до 330-ліття дня народження Баха. Я є учасником концертів, присвячених 300-літтю. Це було незабутнє. У 85-му році ми створили з цього приводу оркестр камерний при симфонічному оркестрі Львівської філармонії. Виконували твори Баха, які були доступні на цей час. Взагалі-то я Баха ще зі школи полюбив, оскільки кожен скрипаль виростав на сонатах, партітах Баха, а також на фортепіанних інвенціях. І тоді, в ті роки, звичайно, 50-ті роки, ми не знали, скільки є мес, кантат у нього, органної музики. У Львові тоді ще не було органного залу. Але я вже тоді розумів, що це є величезна глиба, що це є якби така школа для музикантів, що пройшовши такий якби курс виконання музики Баха, можна розуміти досконало музику і класичну, і сучасну. От. Так що я бажаю цьому проєкту гарно, щоб все було виконано і щоб було цікаво всім глядачам, слухачам.